Я капітан Олександр Яремко, за освітою вчитель історії. Тепер воїн і вже 2 роки історію країни творю. Україна переживала руїни не раз, але завжди були сили з цієї руїни піднятися і перемогти. Мій дім на Миколаївщині окупантами знищений до фундаменту. Стань мені, побратиму, і ми помстимося за мій дім і не пустимо ворога у тлін. Ми переможемо. Стань перемогою. Стань ти цією перемогою. Вливайся до лав 71-ї окремої єгерської бригади ДШВ.